православна церква за границею видає книгу «Проти фонаря». Що то за книга? Руська православна церква за границю, напомню, котра состоїть із більшинстві своїм із етнічних карпатських русинів або їх потомків, і здає книгу «Проти фонаря», по-турецьки «фонаря», вмішательства в діла українського православ'я. Руська православна церква за границю указала, що як древні, як ми вже нині споминали, Константинопольський патріарх впустили в себе віру з папської і рішилися вести в православному світі як римські папи. Ведь то колись привело к розколу церкви. Як видите, і нині не навчила історія нич стамбульських патріархів фонари, вони роблять розколи. І от наші предки в Америці, Руська православна церква за границю, іздає таку книжку, щоб вказати. Іздательство робить Свято-Троїцький монастир Джонджервіля. Воно представлено нову книжку цю і буде представляти, аргументовано доказувати, які дії патріарха Варфоломея являються злочинними. Ми то мусимо говорити, не боятися, хоча в Україні готується закон, по котрому хто буде сумніватися, я читав тут проєкт, що ПЦУ не є свободна от та Стамбула, та будуть судити. Думайтеся, ПЦУ збила залежна і буде залежна, і залежна ужасно. А хочуть прийняти державний закон, по котрому не можна в тому сумнівати, наоборот, то не казати. Кстати, в анотації на монографію написано так, що продвіження фонарем нової еклезіології, тобто учення церкви, іскажається традиційне розуміння православної церкви. Так би ся хотіло, звісно, щоб і ми в Закарпаттю держалися єдинства церкви.